Коли купляємо, то один добре. Участки не даєте нам. 8 років Андрій був не один участок. Так, кому, да. Так, ззаду ділив вам на ту сторону. А сьогодні ви ділили? Ні, на ту сторону, де яблука було. Давно, а там вони давно, то і живемо. Та де не просили, ніхто не дає ні мані. Єдин депутат у нас між 20-тирем, що може зробити? Вже бралися, бачі. Не дали, бачі, брали. Бачі, вже є. На вулиці вже вимірано. Видиш, вимірано. Я а нам не дали, бо ми так накрули стол. Коли було то одна хижа туди. Казали таке право нам. Немає різниця. Чорна людина, біла людина за свої гроші має право купити, де хоче. Через пустове лісо покупаєте хижі. Який пустове? Таляк, через пустове. Та то твоя хижа, котрий хазяїн хоче продати. Це громадське, це громада буде рішати. Це от і будете жити чи ні. А Україна не рішать. Ще вас будуть звільнити, будуть вас доходити. Коли ви хоч раз звернулася ваша ромська меншина на сесію під Інградівську сільську раду, звернулася і сказала, що слухайте, така ситуація, нам треба земельні ділянки під забудову. Хтось з вас звертався? Та й не балися, не говорили з тобою. Ану, я вас передіваю. Пишалися, казали Андрій нам, пишіть заяву. Та й наші пишуть. Андрій нема. Ну, тепер теж не дюці. Казали, йдемо писати заяву. Я лично писав заяву. Де то заява рішена? Сільській раді. Та де є? Та ще нікому не рішали. Нікому не рішали. Ви вважалися, нічого. Бунтуєте. Без претензій. Ви боїтеся за бардак. Наприклад, буде бардак, як цигани роблять. Я йду через нотаріус, робимо договор. І що з вами не полюбиться? Тоді годність мене укинути. Роки є, чи не? І не лишаєте мене жити, тоді маєте гроші для роботи вже. Послухай мене. Мікай, ця громада. Один я говорю. Бо я не чую. Ця громада. Чекай. Ми йдемо з тобою до Гуцула. Гуцула мечемо з кожвом. Ти йдеш там. Чи ти мені дасть мені? Ви робіть, що із ним хочете. Мене у тому писав, я маю житу, я маю свою хижу. Я маю чорний напівлений документи. Чого ми прийняли? Була проблема із землею роками, що не можна було давати. Судові тяганини і так далі. На сьогоднішній день вже це є можливість відновити роздачу земельних ділянок. Так само і ромам би давати. З ними це можна домовити. А чого домовити? Можете домовити. Ви там ділили, ви ще не дістачите ділити. Ви дістачите ділити. Реально, пане депутат, не набрати, бо в мене родина, 20 участків. Я не казав, я коло у вас, без у вас. Я не кажу нічого. Я не провався, умови. Узявись участок, строїш. Не строїш, найме другому. Я не готовий продати цю хату нашого білого чоловіка. Слухайте, готовий. Сьогодні най мені вертають мої 35 тисяч доларів. Ну, видите, вони не купляють тоді. Ну так, значить, і хижа у вас не буде даром, і розчиці не хочете мені вернути. Такої не є. Що ти дав 28 тисяч і переписку. Який 28? 28 тисяч і переписку. Так, поставай переписку. Хижок 28, половину каже і переписку. І переписку. Тут є вода, блядь. Ну не 35. Не будете жити тут. Село, за авто, бо на мою дитину напав ваш, блядь, хотів її знасилувати, та за авто! Я всію за авто, дай багато за авто, блядь! Де ти заробив гроші? Скажи, де ти заробив гроші? Скажи! Я у вас не питаю, що ви їсти? 9, ти сажніші, 29 тисяч. 30 поток. Чекайте, хочете, я вам позвоню, я вам кажу. Я не брешу, хлопці, мені не є смісла брехати, але програвати смісла не є. Я програвати не хочу. У вас пропонує. Ви розумієте прекрасно, що якась наперед склала ситуація. Бачите самі, да? Видите, склала ситуація. Але він зато не хоче, чекайте. От лічно у вас, ви думаєте, ви як вважаєте вихід ситуації з цієї якби? Тобто так, як ви перше казали, ні сьогодні. Ви ж розумієте прекрасно, чекайте, ви ж розумієте прекрасно, що іменно сьогодні може і не знайдеться людина, яка готова вам повернути кошти. Ну я кормити мені завтра теж не треба, я не чекаю. Ви можете дати термін? Слухайте. Чекайте, ви можете дати термін, що, наприклад, якщо, наприклад, там... Який термін?
Наприклад, на протязі неділі двох, якщо з нашої громади, хтось знайдеться один, котрий буде спроможний, котрому буде потрібен цей будинок, вам поверне гроші. Ви змідні будете на це? Я казав, я наймені поверну гроші, щоб не було. Я не хочу селом жити у славі. Я хочу мирно жити з людьми. Ці зазвідали їх налогово, де вони взяли гроші на такі хоржі. Купили вулицю, некайте пару років, що начинили? Добрі хоржі розметали, настроїли, що? На то налогово не видить ніч. Де вони заробили в тих гроші? Я ціле життя роблю, будем за построєм. В них може чекати все, антисанітарія, прийдіть до нас на кладбище, а ну що там увидите? Туди ви не ставали за село, лише перейте іменно за цю вулицю встав. А за Бурденюка чого ж не ставали? Бо самі ж не ставали. О, я? Дядя Василь, говорите таке. А що на Бурденюка? Я живу на Бурденюка 12 років на стиганні. Ну, та й живу, та й добре ми, видите? Начинив, не голову села цякої. Наші люди чекають 100 років участки, забрали собі депутати українські. Ромська національність у нас, населення дуже велике, де нам іти? Землі не дають нам, дома не можеш купляти в нашу деревню, де ми виросли. Куди нам, на воздух строїти нам? Чи куди нам іти, скажіть, будь ласка. По вас є чого? У нас є 5,5 тисяч зараз. Я з половина з дітьми ми рахуємо, все. І з маленькими, а як? У кожної сім'ї по 10, по 12 дітей. Зараз ви собі заберете. Участки не дають нам, хижі не дають. А що робити нам? Участки вам не дають. Не дають, забрались. Я відроблю з чотирнами. Я ніч не платив. Ну, а що там? Вони мають більше права мають, як ми, бо вони меншини. Ми тут вже і права, і обов'язки маємо мати, а вони лише права, а обов'язки у них ніякі. Де козник робив колись, яку державі користь принесли, яку селові користь принесли, яку? Люди тому обурилися, що не хотіли, щоб ромське населення зайшло глубже в село, не хочуть з ними жити. Всі ж ми розуміємо прекрасно, що погана санітарія. На середу, на 4-ту годину, буде зустріч у сільській раді. З їхньої сторони прийдуть декілька людей, з нашої сторони прийде депутатський корпус. І будемо обговорювати це питання, що як бути надалі. По-перше, недопущення виникнення конфліктів на етнічному ґрунті. Якось ми жили з ромською нацменшиною протягом багатьох років. Недопущення конфліктів, зняття соціальної напруги. Десь ром, представник ромської нацменшини, що купив хату, погодився вже її продати. А якщо йому повернуть гроші, то він готовий уступити це місто другому клієнту, що буде хотіти купити. В тому числі будемо, думаю, вирішувати і питання надання і якихось земельних ділянок для можливого будівництва. З цього просто всі мають зробити висновки з цієї ситуації, яка склалася, бо на самому ділі зібралося дуже багато народу тут. І просто не повторювати. Тобто, якщо вони збираються жити в селі далі мирно, ми дуже хочемо, щоб це все проходило мирно. В нас є десь передбачено, просто на даний момент ще не розділені земельні ділянки під забудову. Нехай будуються. Всі вимагають, щоб ми виконували свої закони України, але ніхто не вимагає, щоб і цигани виконували ті закони, що Україна пише. Наші люди працюють, народжують дітей, платять податки, а їх не тільки народжують, і з держави забирають гроші, а податки я не чув, щоб вони платили. Стіна не поможе, нам ніяка стіна. Їх треба узаконити обов'язками, так як усіх українців. І вже як буде обов'язково виконати, як ми, українці, тоді будемо відео, як все будуть поводити. Місця поводити, я впевнений, що не буду. Вже можна давати, вже я не розумію, чому сільська рада не дає. Думаю, що вже почнуть. Я думаю, сподіваюся, що почнуть. І так само ромимо ці участки. Детальний план. Тому що ви там не будете будувати. Правильно. Детальний план під забудову готовий. Нарізати участки, роздали і городові сюди. Воно і так не знімається у проблему, бо вони застроїть.
не будуть, але у сільської ради буде законна підстава. Що никайте, ми вам дали. Забезпечили. Ви є українцями, живете на Україні, підчиняєтеся чинному законодавству, будьте добрі так строїти, як і всі остальні. Все, сільська рада буде мати хоча б якісь законні підстави. Де їхні? Най провірять теж налогова. Ось де їхні доходи, де вони роблять? Суті з державою. Він каже, ми в Москву ходимо робити. Покажи, де ти ходиш. Ну. І що розв'язали, що вони менше настройці? Та у мене який живі, та в тебе який. Та ти настройці робиш, а я теж настройці роблю. Перевезли.